Отримання статусу ВПО, відповідні виплати та можливість оздоровитися для діток. Такі програми доступні у Іршавській територіальній громаді для українців числа внутрішньо переміщених осіб. На даний час у нас є програма для внутрішньо переміщених осіб. Є у нас у нашому ОТГ, що ми можемо їм запропонувати. То є у нас є квартирний облік. Отримують вони у нашому відділі статус внутрішньо переміщеної особи і допомогу при умові, якщо вони працевлаштовані або стоять заявник і члени їхньої сім'ї, то або жінка, або чоловік, якщо працевлаштовані або стоїть у центрі зайнятості. Внутрішньо переміщені особи активно звертаються за отриманням такого роду фінансової підтримки. Також у громаді працюють спеціалісти, які надають різного роду консультативні послуги. У нас центр, координаційний центр для внутрішньо переміщених. Створений. То же саме, якщо якісь є прохання з внутрішньо переміщених осіб, теж так само ми їх розглядаємо. Для цих усіх допомог, для статусу, для отримання цієї допомоги. Наразі виплата для переселених українців складає 3 тисячі гривень. 2 тисячі інвалідам, 3 тисячі. Як було, так і залишилося. Лише при умові, якщо людина працевлаштована і член її сім'ї, якщо чоловік і жінка. Наприклад, людина отримує пенсію, якщо розмір пенсії не більше, як 9400. Також дбають і про діток. Для школярів з числа ВПО цьогоріч були доступні програми для оздоровлення. У нас при школах, загальноосвітніх школах, функціонували літні табори. Це оздоровлення і відпочинок. Відпочило у нас 821 учень. Це також у нас зараз 15 дітей буде відпочивати у таборі Арніка. Це тільки внутрішньо переміщені особи. Ми для них особливі умови створюємо, а також є в нас ще центр позашкільної освіти, де також приймали участь у відпочинку і оздоровленні ці учні. Формуванням списків діток для оздоровлення займаються профільні заступники директорів шкіл, каже Єлизавета Яцканич. Цьогоріч для дітей з числа ВПО чекає відпочинок у державному таборі на Воловеччині.